Навколо панувала обстановка урочистості. Ще пак, десь тут, зовсім поряд, була людина, яка повернула Німеччині колишню велич. Якісь люди із заклопотаними обличчями з'являлися і зникали, нечутно ступаючи по червоному килиму, що закривав усю підлогу вестибюлю. Тут навіть генерали здавалися нижчі на зріст і поводилися сумирно, ніби слухняні учні на суворого викладача. Розмовляли, як у храмі, напівпошепки. Ця обстановка викликала відчуття урочистості перед зустріччю із главою держави. Гауптштурмфюрер, ставши у дверях, попросив заходити в кабінет по одну за списком. Першим попрямував туди старший за званням майор, командир авіагрупи пікірувальників. Карл за списком значився третім. За кілька хвилин він переступив поріг кабінету і віч-навіч опинився навпроти моложавого штурмбанфюрера, який сидів за письмовим столом. Поруч із ним стояв унтерштурмфюрер і клав у спеціальну шафу особисту зброю, яку йому здавали. «Айль Гітлер!» – клацнув під ворами Карл і рвучко простягнув руку у партійному вітанні. «Айль!» – відповів штурмбанфюрер, злегка підвівшись і витягнувши руку, що лежала на столі. «Обер-лейтенант фон Літтен!» – відрекомендувався Карл, зупиняючись за три кроки від есесівця. Штурмбанфюрер окинув його пильним поглядом. «Документи!» Карл передав офіцерське посвідчення і квиток члена НСДАП. Штурмбанфюрер уважно перевірив їх, порівняв фотографію з оригіналом і поставив жирну позначку олівцем проти прізвища Карла. «Здайте зброю!» Карл передав Вальтер унтерштурмфюреру. «Підійдіть до мене трохи ближче». Він підійшов, зупинившись метрів за півтора. «Ще ближче!» – гаркнув есесівець. Здивований Карл підійшов у притул із спритністю професіонального кишенькового злодія. Штурмбанфюрер обмацав всю його одежу і, присвідчившись, що зброї немає, вернув Карлові документи і наказав запросити наступного. Фон Ріттена обурило таке поводження. Його вперше так непоштиво обшукали. Вийшовши із кабінету, він усе ще відчував огидний доторк рук, які шарили по тілу. Урочистий настрій, що охопив його при вході до вестибюлю Рейхсканцелярії, миттєво зник. Льотчики, що пройшли через кабінет штурмбанфюрера, похмуро мовчали, уникаючи дивитись один на одного. І тільки почервонілий майор напівголосно пробурчав, звертаючись до Карла. «Офіцерів Рейху обшукують, як кишенькових злодіїв в поліцейській дільниці». Закінчивши процедуру перевірки льотчиків, штурмбанфюрер наказав іти за ним. Він завів їх до великого кабінету і вишукував в одну шеренгу. Хвилин за дві бічні двері кабінету відчинились, і з них вийшов Гітлер у супроводі Герінга і Геббельса. Усі завмерли. Майже одночасно з інших дверей з'явився полковник з портфелем і представники преси, допущені на церемонію вручення нагород. Нагородження розпочалося з правого флангу. Ідучи вздовж шеренги, Гітлер зупинявся, вислуховував звання і прізвище нагородженого, потискував руку і вручав, який передавав полковник, виймаючи його з великого портфеля. Сказавши декілька поздоровчих слів очманілому від радості пілоту, Гітлер переходив до іншого. Потім до нагородженого підходили Герінг і Геббельс. Нарешті і Карл завмер, коли побачив перед собою мішкувату постать фюрера. Дивлячись у мутні сіро-блакитні очі Гітлера, Карл назвав себе. «Поздоровляю з високою нагородою. Ви чесно заслужили залізний хрест
боротьби з ворогами Рейху. Спалахи бліців засліпили очі. Дякую, мій фюрере. Рукостискання Гітлера було млявим. Напевне, фюреру не здужається, подумав Карл, дивлячись на його блідосіре обличчя. І посоромився потиснути міцніше м'ясисту долоню. Зате товстий Герман потис його руку досить відчутно, залишивши відбитки своїх перснів. Рейхсмаршал був у білому мундирі, на якому висіло щонайменше дюжина орденів, у неосяжних білих бриджах, заправлених у широченні халяви чорних лакованих чобіт, які щільно облягали товсті литки. У білій формі він видавався масивнішим, ніж звичайно. Товстий зад і неймовірне черево рейхсмаршала авіації здригалися у такт важким крокам. Герінг ніби випромінював сяйво. Виблискували золотом шиття мундира, ордени, коштовні камінні на перснях і маршальському жезлі. Герінг сказав Карлові, що добре пам'ятає його батька, який служив під началом Герінга-старшого, коли той був генерал-губернатором німецької колонії у Східній Африці. Карлові були приємні похвальні слова рейхсмаршала, сказані на адресу покійного батька та його самого. Геббельс, що стояв поруч, із цікавістю прислухувався до розмови Герінга з фон Ріттеном. Коли рейхсмаршал одійшов до іншого пілота, Карлом заволодів міністр пропаганди. Кореспонденти, які поштиво стояли позаду свого шефа, намагалися не пропустити жодного слова, стенографуючи запис у блокноти. Геббельс поцікавився, на якому літаку літає Карл, скільки здійснив вилітів і яких бойових успіхів добився. Фатерленд сподівається, що фон Ріттен молодший буде гідним продовжувачем славного роду німецьких воїнів, сказав йому малорослий міністр і відійшов, накульгуючи на одну ногу. Рука Геббельса була маленька, чіпка і гаряча, наче у старої мавпочки, яку батько привіз з Африки. Невже все те, що розповідають про його любовні пригоди, правда? Подумав Ріттен. Хоча цілком можливо. Актриси, дикторки, письменниці і поетеси перебувають у руках цього сатира. Виголосивши коротку поздоровчу промову, Гітлер разом з Геббельсом залишив кабінет. Герінг затримався на декілька хвилин. Запрошую всіх нагороджених через годину в будинок льотчика. Там відбудеться прес-конференція, показ нового фільму про розгром Польщі і банкет на вашу честь. Можливо, і Герінг усміхнувся, дехто в ньому побачить і себе. Хід прес-конференції знімали кінооператори. Карл спочатку почував себе ніяково, але потім стронка дівчина, обличчя якої здалося йому знайомим, захопила його розмовою. Він досить невимушено розповів їй і звукооператорам про удар по Турну, про повітряні бої, у яких збив два винищувачі і бомбардувальник, про штурмові удари по польських військах та залізничних ешелонах. «Звідки мені знайоме ваше обличчя?» – спитав Карл у дівчини. «Спробуйте згадати. Ім'я дівчини Лотта нічого йому не говорило». Після прес-конференції льотчиків запросили в зал для глядачів. Карл сів поруч із Лоттою. «Мрію бути вашим сусідом і на банкеті», – шепнув він їй. «Я герр-обер-лейтенант? Не заперечувала б проти такого сусідства. Однак Лотта театрально зітхнула. Я твердо обіцяти не можу, бо на роботі». Світло стало поволі меркнути, і тільки-но погасло зовсім, на екрані з'явилися титри «Бойове хрещення». Залунала урочиста музика, що прийшла у переможний марш, який прикривав мужній бас диктора. І на екрані з'явилися кадри із трьомів пароплавів торгового флоту, що стояв на рейді.
гідроплани і гармати учбового лінкора «Шлезвіг-Гольштейн». Брязкаючи гусеницями, мчать танки з чорно-білими хрестами на баштах. Вони врізаються в ескадрони польської кавалерії, що йдуть в атаку на броньовані машини з палашами наголо. Гуркочуть важкі гармати, змітаючи ріденькі укріплення польських частин, що прийшли до оборони. Бредуть полонені. Багато-багато полонених. Та головне у фільмі – дії німецьких військово-повітряних сил. Вибухають бомби на стоянках польських аеродромів. Палають вогнем авіабази у Кракові, Окенце, Мокотові, Кутно, Гродно, Гдині. Усміхнене обличчя Герінга, який відвідав фронтові аеродроми. Рейхсмаршал розмовляє з льотчиками, що повернулися із бойових вильотів. І на закінчення фільму масовані удари Хейнкелів, Дорньє, Юнкерсів по Варшаві, наче карткові валяки розсипаються багатоповерхові будинки. Польська столиця охоплена вогнем, дим застелив небо. Могили прямо на вулицях міста. А от і живі люди, жалюгідні, тремтячі, які ще не опам'яталися після пережитого жаху масованого бомбардування. Діти, жінки, літні чоловіки. Соковитий бас-диктора захоплено коментує наслідки опитування жителів. Моральний ефект дії масованих авіаційних ударів сильніший за ефект артилерійського обстрілу. Кінець фільму льотчики зустріли дружними оплесками. На банкеті Герінга не було. Його заступив генерал-полковник Удент. І з ним льотчики почували себе невимушеніше. Після двох тостів до лоти поруч із Карлом підійшов чоловік у цивільному і щось шепнув на вухо. «Вибач, Карле, я мушу їхати. Проводжати не треба. Візьми мою адресу і телефон». І Карл згадав. Мюнхен, 1934 рік. Танці перед ратушею у річницю пивного путчу. Біляву Марі, котра сиділа із ним у прокуреному залі Хофбройтхаузу. «Зачекай одну хвилину». «Чекаю», зупинилась Лота. «Але ж тоді звали тебе не Лотою?» «Згадав? Нарешті». «Так то ж було в Мюнхені?» Вона підставила щоку для поцілунку. «Ну все, я побігла. Жду завтра вдома о 12:00. Не загуби адреси». Лотта усміхнулася і пішла, навіявши легкий, безпечинний сум. Після кількох тостів офіційність зникла, а в сусідньому залі заграв оркестр. Розпорядник оголосив, що почалися танці. Карла збудив наполегливий стукіт у двері. Він одірвав важку голову від подушки і огледівся. «Де я?» Виявилось, удома, у своїй спальні. У двері знову постукали. «Якого чорта піднімають так рано?» — подумав він і крикнув. «Заходьте! Заходьте!» Увійшов старий Фрідріх. «Пане барон, дзвонили із штабу військово-повітряних сил. Сказали, що за вами вийшла машина. Вам призначено прийом на 10 годин». «Дякую, Фрідріху. Зараз встаю». Розіграв сон душем, випив чашку кави. Йому не давала спокою думка, навіщо викликають. Карла прийняв Удет. «Ну, як, капітане, живий після вчорашнього банкету?» «Так точно, екселенце». Карл подумав, що Удет обмовився, називавши його капітаном. «Учора ввечері рейхсмаршал підписав наказ про присвоєння вам чергового чину. Одночасно вас призначено командиром загону. Радий поздоровити вас, фон Ріттен. Передайте мій привіт майорові Келленбергу і скажіть, що рейхсмаршал задоволений ним». Закінчивши аудієнцію, Удет потиснув йому руку
і попросив зайти в сусідній кабінет. Там Карл побачив сяючого командира групи пікірувальників, із яким був на прийомі у фюрера. Той сидів у спідній сорочці на дивані і димів сигаретою. «І ви теж? О, чудово, чудово! Поздравляю!» – сказав майор. Кравець пришивав до його мундира петлиці підполковника авіації. За чверть години на мундирі Карла теж було замінено знаки розрізнення. Тепер на оранжевому фоні петлиць заблищали три срібні пташки, а на срібному полі погона з'явився другий капітанський позолочений ромбик. «Куди накажете доставити вас, герр капітан?» – спитав шофер-солдат, який приїздив за ним. Карлові було радісно і незручно чути своє нове звання. Він глянув на годинник. До 12-ї призначеної лотою була майже година. «Поїду раніше», – вирішив він, і, зазирнувши до записника, назвав адресу. Автомобіль зупинився біля показного будинку з каріатідами і полісадником, гранітною і щавунними ґратками огорожею. На білій емальованій таблиці чорнів готичний напис назви вулиці «Шарлоттенбургер-шосе». Карл знав цей будинок. До 1937 року він належав мільйонерові, власникові найбільших універсальних магазинів Кісендлеру, що встиг у числі найдалекоглядніших євреїв виїхати до Америки і перевести капітал за кордон. «Непогано влаштувалась крихітка», – думав Карл, піднімаючись по широких мармурових сходах, освітлених круглими матовими ліхтарями. «Хто ж із Бонз надав їй апартаменти в цьому домі? І за які заслуги?» Біля важких дубових дверей із масивною бронзовою ручкою у вигляді кільця, закріпленого у лев'ячій пащі, він зупинився і подзвонив. Йому довелося кілька разів натискати на кнопку дзвінка, перш ніж за дверима почулось сердите собаче гарчання. Світла плямочка лінзи оглядового вічка на мить затьмарилася, і почулося клацання замка, який відмикали. «Не можна. Кінг, на місце». Лота прочинила двері. Волосся її було ретельно сховане під косинкою. «О, ти мене змусив вийти з ванни», – сказала вона. «Заходь, заходь скоріше, а то застудиш». Вона знову шмигнула до ванни і вийшла звідти хвилин через дві зовсім гола. Карл очманів дивився на неї. Він не знав, що Лотта тривалий час працювала натурницею і зовсім не соромилась свого оголеного тіла. Навіть навпаки, пишалася ним. Лотта підставила щоку для поцілунку. «Прийди у вітальню, я трохи причепурюсь». Вона зникла, залишивши на світлому килимі сліди мокрих ніг. Зайшовши до вітальні, Карл сів у крісло, закурив сигарету. Навпроти нього на килимі лежала величезна вівчарка і насторожено стежила за кожним рухом розумними і злими очима, схожими на очі штурмбанфюрера, що нишпорив по його кишенях. Масивні крісла, диван, столи, картини гарних майстрів у важких позолочених рамах. Усе це наводило на деякі думки. Навряд, щоб це дісталось їй у спадщину. Найімовірніше, реквізоване у власника, який утік. Господиня займалася своїм туалетом довго. Щоб згаяти час, Карл узяв альбом із фотографіями. У сап'янову оправу була вмонтована срібна пластинка із вигравірованим написом «Любій подружці Лотті від Єви на день народження». Карл розгорнув альбом. З першої сторінки на нього глянули ледь примружені очі фюрера. Він чомусь посміхався. Поруч із ним стояла молода, вродлива жінка. На плечі
перегорнув другу сторінку. Єва і Лотта в купальних костюмах на березі озера. Обидві високі, струнки, біляві. Він став про дещо здогадуватись. Єва Браун – коханка фюрера. І моя мюнхенська подружка Лотта Марія. Непогано, непогану кар'єру зробили дівчатка. Лотта вийшла у довгій закритій сукні, свіжа і напарфумлена, волосся розпустила, перехопивши на потилиці блакитною стрічкою. «О, Лорелея!» – вигукнув Карл, підводячись їй назустріч. «Тобі бракує тільки золотого гребеня. Цей трофей ти мені привезеш наступного разу. До речі, мій друже, ти робиш успіхи. Вчора я розсталася з обер-лейтенантом, а сьогодні зустрічаюся із Гауптманом. Поздравляю!» Лотта сіла на бильце крісла і, обійнявши Карла за шию, міцно поцілувала. Карл спробував обняти її, але почув загрозливе гарчання. Кімнер стояв поруч, готовий за першим сигналом кинутись на захист хазяйки. Лотта поплескала собаку. «Іди, малюче, на місце, на місце!» «Нічого собі, малюк! Кілограмів на 50!» усміхнувся Карл, замилувавшись псом. Задзвонив телефон, що стояв на столику під чудовою копією з картини Сальватора Роза «Каїн і Авель». Лотта, невдоволено скривившись, зняла трубку. Очевидно, розмірковував Карл, дивлячись на картину. Цей шедевр висів у кабінеті Кісінджера, щоб постійно нагадувати йому, що у фінансовому світі немає місця родинним почуттям. «А я не можу приїхати трохи пізніше?» долинув до Карла голос Лотти. Відповідь, певно, була негативна. «Добре, добре», сумно відповіла вона і поклала трубку. Підійшовши до Карла, сіла на бильце і взяла сигарету. «Зараз за мною висилають машину. Де ти служиш, Лотто?» поцікавився Карл. Лотта обійняла його за плечі. «Давай відразу домовимось, що ти ніколи не будеш цікавитись моїми службовими справами». «Гаразд», погодився Карл. «Тільки це буде взаємно?» «Що ж, згодна». Вона пішла переодягатись. Повернулася швидко в чорному мундирі, що гарно облягав її постать. На правому плечі сріблився погон офіцера СС. «О, мій гауптштурмфюрер, це сюрприз. А я думав, що обіймаю цивільну фройлін. Бачиш, капітане, ми в одному чині. Отож, коли в тебе з'явиться бажання потискати мене, можеш не соромитись. Це не буде порушенням військової субординації». Карла неприємно вразив її тон. Лотта, надівши форму, заговорила дарми. Вона вловила зміну в його настрої. «Я тобі перестала подобатись?» «Ні, Карла, любий. Бачить Бог, як мені не хочеться їхати. Але шеф вимагає, щоб я терміново прибула на службу». За вікном почувся автомобільний сигнал. «О, це за мною. А ти сьогодні вільний?» «Так, цілком. Тоді я постараюсь повернутися якнайшвидше, а ти почувай себе як удома. До твоїх послуг бар, журнали, газети. Кінг, лежати тут». І вона вивела пса у передпокій. «Тепер він тебе не випустить. Вважай, що ти в мене під домашнім арештом. На дверні й телефонні дзвінки не відповідай. Ну, чао», так говорять наші друзі макаронники. За вікном пролунав тривалий сигнал. «Кваплять, кваплять, ну бувай, мій бранцю. З Кінгом не жартуй, він цього не любить». Гуркнувши дверима, Лотта зникла. Карл зняв чоботи, мундир, приліг на диван.
розгорнув свіжий номер газети «Фельдшер Беобахтер». Звичайно, продукція доктора Геббельса впливала на нього як снотворне. Не підвела вона й цього разу. Прокинувся Карл від голоду. Скориставшись люб'язним дозволом хазяйки, заглянув у холодильник і бар. Зробив бутерброди з ковбаси і сиру. Відкоркував пляшку мюнхенського пива. Минуло понад 4 години, а Лотти все не було. Подзвонив на я у Ізі. Вона ж навіть не знає, що я в Берліні. Але Карл тут же відігнав цю думку. Телефон, напевне, прослуховується. Недаремно ж Лотта просила не відповідати на дзвінки. У квартирі було тихо. Ледь чутно цокав годинник та протяжно позіхав у передпокої Кінг. Від нудьги Карл знову став гортати альбом з фотографіями. У ньому промелькнуло чимало знайомих облич. Гейдріх, Бальдур фон Ширах, його дорогий родич Гуго і нарешті сам міністр пропаганди доктор Йозеф Геббельс, автограф дорогій Валькірії від поклонника нордичної вроди. Фотограф, можливо, навіть сам професор Гофман, намагався максимально облагородити зовнішність Геббельса, та всі його зусилля, як виявилось, були марні. Примітка. Професор Гофман – особистий фотограф Гітлера. Дивно, розмірковував Карл, що у вродливих жінок буває нездоровий потяг до таких ось потвор. І ще їх штовхає до них в обійми. Закон контрастів цікавість чи матеріальні вигоди? Хто ж ти є насправді? А, дорога Лотто, чому пов'язана з видними постатями Рейху? Карлові захотілося втекти з цієї квартири якнайдалі, але він був під охороною чистокровної вівчарки, що пройшла гестапівську вивучку. Розділ 5. Війна була якоюсь незрозумілою. Французи, відгородившись від німців лінією Мажино, тішили себе ілюзією безпеки. Німці за лінією Зігфріда поводились сумирно, збирали сили для майбутніх кампаній. А щоб не забути, що триває війна, воюючі нації організовували пошуки патрулів і ліниво пострілювали одна в одну з гармат і кулеметів. Англійці і французи таку війну охрестили дивною, а німці назвали «Зіцкригом» – сидячою війною. Будівництво лінії Зігфріда розпочали в 1938 році. На момент нападу Німеччини на Польщу ця лінія була скоріше пунктиром Зігфріда, оскільки існувала здебільшого на папері та у розмовах, які підігрівалися пропагандою доктора Геббельса. Коли восени 1939 року французи, що мали велику чисельну перевагу, ризикнули перейти в наступ, то вони легко прорвали б ріденькі укріплення і зім'яли групу армії Д генерала фон Лейба. Після закінчення польської кампанії час було прогаяно. На лінії Зігфріда форсованими темпами працювали майже всі інженерні частини Вермахту і величезна кількість робочої сили з організації ТОТТА, які будували вогневі точки, доти, протитанкові надовби від Бельгії до Швейцарії. На правому фланзі лінії Зігфріда розгорнулася група армії В фон Бока, а в центрі група армії А генерала Рунштетта, перекинуті із Польщі. І чим міцнішою ставала німецька оборона, тим дужче міліше у потік пропаганди про неприступність лінії Зігфріда. Тепер, коли могутні форти стали реальністю, для департаменту доктора Геббельса знайшлись справи більш суттєві. Треба було готувати німецький народ до терплячого долання воєнних труднощів, виробляти в нього стійкість до знегод, втрат і жертв, а також прославляти тих,
Льотчикам ланки Карла фон Ріттена надали відпустку. Карл узяв квиток до Берліна. Подумки, він вже був з Луїзою. Не просто складались їхні стосунки. Кожна нова зустріч віддаляла їх одне від одного, але він її любив і скучав за нею безмірно. От у кого все просто, позаздрив Карл Руді Шмідту, який домовлявся про зустріч у Берліні із попутницею, що їхала у сусідньому купе. Поки старий Фрідріх готував ванну, Карл поспішив до телефону. «Луїзо, я в Берліні. Дуже скучив. Хочу тебе бачити. Я завжди радий тобі, любий. Але сьогодні це неможливо. Ми з Герхардом їдемо на Аїду. Невже заради мого приїзду не можна відмовитись від театру? Тепер уже нічого не зміниш. Приїхав Герхард. Як набридна мені твоя тінь. Коли його призвуть на військо, назви, які ваші місця в театрі. Я приїду, хоча мені найменше хочеться бачити тебе разом із Герхардом». Карл приїхав наприкінці другої дії. Подякувавши театральному служителеві, який показав йому місце, він підніс до очей бінокль і почав шукати Луїзу. І майже відразу побачив її в ложі навпроти. Вона була у строгій сукні безкоштовностей. Погляд її блукав по ложах. Напевно, вона теж шукала його. Герхард, що сидів поруч, навпаки, був цілком захоплений тим, що відбувалося на сцені. Коли у перерві Карл зайшов до них, Луїза була сама. Спершись на бортик, обтягнений червоним оксамитом, вона дивилася вниз. «Здравствуй, Лу», – сказав він. Луїза підвелася з крісла. Очі її засвітилися радістю. «Здравствуй, Карле. У тебе чудовий вигляд. Я сподівалася побачити солдата, змученого війною. Все ще попереду», – засміявся Карл. «Тому, поки не побляк і не злиняв, хочу взяти тебе за дружину». «Карле, я тебе просила ніколи не говорити на цю тему. Якби це було можливо, я давно погодилася б». «Гаразд». Він поцілував її в щоку. «Ти знаєш, як я скучив за тобою. Давай втечемо куди-небудь удвох, доки твоя тінь, як шашіль, вгризатиметься в науку. Я подумаю і подзвоню тобі годині о 10:00. Двері в ложу відчинились. «О, який сюрприз!» — вимовив неприємно вражений Гольдберг. Карл озирнувся і зустрівся з недобрим поглядом темних очей. Елегантно вдягнений Герхард наче зійшов із сухозлотної новорічної листівки. Такий же гарний, томний, з довгими кучерями. Карлові з дитинства не подобались такі хлопчики, від яких за півкілометра тхнуло вихованістю і стерильною добропорядністю. Вони не курили у гімназичних вбиральнях, не засвоювали до кінця першого року навчання повного набору брутальних слів. З усіх дисциплін, окрім гімнастики, у них був найвищий бал. «О, Боже», – подумав Карл, – «невже в тилу ще не перевелися такі красунтики? Що від цього юнака залишиться, коли він потрапить до рук бравого фельдфебеля?» «Здравствуйте, пане Гольдберг», – вимовив він у голос. Вийшло набагато сухіше, ніж цього хотілося. Чоловіки обмінялись рукостисканнями. «Яким віком?» – поцікавився Гольдберг. «Я гадав, що ви на фронті проливаєте кров ручаями. Ворожу свою. Хіба тільки вам тішитись тиловим життям? Іноді і нам перепадає крихта радості. Надовго в Берліні?» «Та ні, на 2-3 дні», – покривив душею Карл. «Навіщо йому насторожувати Гольдберга? Невелика командировка до столиці». Пролунав дзвінок, що сповіщав про кінець контракту. В ложі були вільні місця, але Гольдберг і не подумав запропонувати Карлові лишитися з ними. «Не прощаюсь», – Карл глянув на Луїзу. «Сподіваюсь, що сьогодні
користуюся вами. Посеред дії Карл помітив, що Гольдберг підвівся і став наполегливо у чомусь переконувати Луїзу. Та спочатку заперечливо хитала головою, а потім рвучко встала і попрямувала до виходу. Гольдберг поспішив за нею. «Ні, голубе, ні, ви так легко не позбудетесь мене», – сказав собі Карл і рушив до роздягальні. «О, давно здивувався, ви теж залишаєте театр?» «Так, щось у Луїзи розболілась голова. То треба прогулятися, подихати свіжим повітрям. Сьогодні чудова погода. Така буває раз у 20 років. На вулиці було тихо. Невеличкий морозець сріблив гілки дерев, легкі пушинки іней плавали у світлі електричних вогнів. Після задушливого театру дихалося особливо легко. «Ходімо пішки», – запропонувала Луїза. Із задоволенням погодився Карл. «Але це дуже далеко, не менше 3 кілометрів», – заперечив жених. «До речі, потренуйтесь, пане Гольдберг. Коли на вас одягнуть солдатську шинель, тоді й 30 кілометрів буде на відстань. Цьому не бувати». Герхард не на жарт розсердився. «Думаю, що не зроблю вам приємність стати вашим підлеглим. Мене звільнили від військової служби. Даруйте, коли не секрет, за що з вами обійшлись так жорстоко? Природжений порок серця. Я б не хотів жити з такою вадою», – співчутливо зітхнув Карл. «Мені і моїй роботі вона не занадто велика перешкода. Скажіть, бароне, а яка у вас професія?» «Льотчик-винищувач». «Я кадровий військовий». «Хіба можна назвати професією діло, що не дає користі людству?» Луїза посміхнулася, не втручаючись у їхню суперечку. Їй було зрозуміло, з-за чого вона затіяна. «Уперше зустрічаю людину, яка так дивно мислить», – гарячкував Карл. «Втім, при вашому здоров'ї не можна і мріяти про повітря. Вам залишається одна розрада – чорнити нашу професію. Людство чудово обходилось без вашої професії. І не з'явись вона 36 років тому, ми б тільки виграли від цього. Принаймні, нам не треба було б ховатись в підвали, щоразу ставлячи питання, яка тривога, учбова чи бойова. Надто вузьке і суб'єктивне мислення, Герр Гольдберг. Сотні років мріяли люди про крила. Ще древні греки склали міф про Дедала та Ікара. Карл, задоволений своїм красномовством, скоса поглянув на Луїзу. Вона мовчки йшла між ними. Було незрозуміло, на чиєму вона боці. Коли вже зайшла мова про греків, ви бачили картину Пітера Брейгля, старшого загиблі Кара, поцікавився Герхард. Бачив, але, я пригадую, був здивований. Ніякого Ікара там нема. Є, але не сам Ікар, а лише одна його нога, що стирчить з води. Причому звернули увагу на передньому плані орач, пастух і рибалка. Вони трудяться на благо людства, пливуть кораблі, що везуть товари в далекі країни. Словом, кожен зайнятий своїм ділом. А з неба зірвався якийсь там ікар і упав у море. Від нього на картині залишились тільки сплеск і частина. Ніхто цього навіть не помічає. Людству завжди були потрібні трудівники, а не нероби і кари, що пурхають у небесах. «Боже, які вони ще хлопчаки!» – думала Луїза, слухаючи перепалку. «Ми прийшли», – сказала вона. «Дякую вам за чудову прогулянку. Мені було дуже цікаво послухати ваш філософський диспут. Прошу вибачте, фройлен Луїзо, якщо ми набридли вам своєю балаканиною», – Карл поцілував руку Луїзи. «Прощавайте, пане Гольдберг. У кожної людини своя доля. Мені їхати на фронт, а вам залишатися в тилу. Але єдине, чому я заздрю, поруч із вами буде фройлен Луїза. А свою професію я люблю і пишу.
почуттям, сказав Гольдберг. Бережіть і ви своє життя і талант, у тон йому відповів Карл. Не боріться по тривозі спускатись у дуже глибокі сховища. Карл клацнув підборами і, ще раз уклонившись Луїзі, попрямував на Віттенбергплац. Дивний тип цей Гольдберг. Я йому не подобаюсь, це зрозуміло. За таких дівчат, як Луїза, треба триматися обома руками. Але чому він такий озлоблений проти військових? Втім, Карл недовго думав про Гольдберга. Йому набагато приємніше було думати про завтрашнє побачення. Декілька квапливих зустрічей із Луїзою, вкрадених у Гольдберга, залишили присмак гіркоти. Вона уникала розмов про заміжжя. Все, як і досі, лишалося невизначеним. «Пиши до запитання», – попросила вона. «Я чекатиму на твої листи». Повернувшись у загін, Карл відчув, що звичне оточення очищає його від нальоту закоханості, нудьги і ревнощів. Від очей Ервіна не сховалася ця зміна у настрої Карла. «Слава Богу! Бачите, у казармі спека всі меланхолії? Так і повинно бути», – засміявся Карл. «А хіба твоє німецьке серце не сповнюється радістю, коли ти чуєш брязкіт зброї і вдихаєш запах рокфору, яким несе від солдатських шкарпеток?» Одного разу Ервіна Штіммермана викликали у штаб ескадри, не пояснивши причини навіть Келленбергу. Та через два дні Ервін повернувся, іначе не було нічого, вийшов на польоти. «Куди їздив?» – поцікавився Карл. «Запропонували знову прийти на Юнкерс, тільки не на 86-й, на якому я літав, а на 88-й. Цей літак запустили у велику серію. На нашому флоті переозброюють ними дві ескадри і одну формують заново. Що ж ти їм відповів?» «Я сказав, що вважаю за щастя літати на винищувачах, тим більше з таким командиром, як фон Ріттен». «Та я в тебе серйозно питаю, а я тобі серйозно кажу, що відмовився». «Спасибі, Ервіне». І Карл міцно обняв приятеля. «Обрий лейтенанте, скажіть, а що як Юнкерс 88? Поцікавився Ганс Хенске, якому після польської кампанії разом з Руді Шміттом присвоїли лейтенантське звання. Пікіруючий бомбардувальник. Та головна його перевага – радіоустаткування. Воно дає можливість бомбити в будь-яку погоду». «Ну, дамо ж ми тепер перцю французам і Томмі», – зрадів Руді Шмітт. «Примітка. Томмі – кличка англійських солдатів. Скоріше б у наступ. Набридло сидіти без діла». Руді дуже шкодував, що надто швидко закінчилась польська кампанія, і він не встиг заслужити залізний хрест. 4 березня 1940 року Гітлер зібрав нараду вищих чинів армії, флоту і військово-повітряних сил. Запрошених припровадили у Берхоф, особисту резиденцію фюрера, прозвану «Лігвом дракона». Звідси, з вершини Баварських Альп, він керував країною. Тут надлюдина в самотині мріяла про світове панування, шкодуючи, що життя таке коротке. Тут народжувались її плани, які вони, запрошені, повинні були перетворювати в дійсність. Величезний ліфт безшумно підняв гостей по шахті, прорубаній у прямовисній скелі на висоту понад 100 метрів. Штандартенфюрер СС, який супроводжував їх, запросив усіх у чайний будиночок Адлерхорста. Примітка – Адлерхорст – орлине гніздо. Це була масивна приземкувата споруда із скла і бетону, оточена мармуровою колонадою. Всі підходи до орлиного гнізда і до ліфта прикривались кулеметними гніздами, у яких цілодобово
чергували наряди есесівців. Коли генерали сілись навколо великого полірованого столу, Геббельс запросив фюрера. Присутніх попередили, що будь-які записи і помітки робити заборонено. Надто важливі державні таємниці їм доведеться почути сьогодні. Відкривши нараду, Гітлер надав слово рейхсмаршалові Герінгу, уповноваженому по 4-річному плану. Дуже обширна доповідь була пройнята оптимізмом. Підводячи підсумки, Герінг сказав, повернувшись до Гітлера: «Внаслідок 6-місячного перепочинку після польської кампанії Німеччина успішно впоралась із завданнями, наміченими фюрером в його директиві по 4-річному плану. Я щасливий, що німецька армія, військово-повітряні сили і флот цілком готові до війни. Готова до війни і німецька економіка, яка за 4 роки налагодила свої виробничі потужності для масового випуску військової продукції. Хайль Гітлер». Далі виступав начальник штабу ОКВ Верховного Головнокомандування Збройних Сил Німеччини Кейтель. Цей генерал, підкреслено прусською виправкою, був найближчою до Гітлера людиною з усіх військових, які зібрались в Орлиному гнізді. Саме йому фюрер довіряв самі думки. Кейтель ознайомив присутніх із планами весняно-літньої кампанії війни 40-го року. Трохим після Польщі етапом Бліцкригу намічалася операція навчання Везер, швидке захоплення Данії і Норвегії, щоб захистити північний фланг від висадки англійських військ у Скандинавії і оволодіти морськими і авіаційними базами, звідки завдати ударів по англійських морських комунікаціях. Окупація Норвегії і Данії гарантувала збереження поставок залізної руди Швеції. Економісти підрахували, що без цих поставок Німеччина задихнулася б через рік війни. І третій етап – фландрська операція, захоплення Бельгії, Голландії і Північної Франції. Останнім на нараді виступив Гітлер. Англійцям і французам дорого коштуватиме їхнє неробство. Наказую вдосвіта 26 березня почати проведення операції навчання Везер. Оголошення війни Данії і Норвегії не робити. Гітлер глянув на Ріббентропа. Вручіть їхнім урядам ультиматум про капітуляцію не раніше, ніж за 3 години до того, як наші війська почнуть вторгнення. Потім Гітлер підвищив голос, перейшовши майже на крик. Йому здалося, що Ріббентропу не сподобались його вказівки. Якщо наші хирливі дипломати думають, що можна вести політику так, як чесний комерсант веде свою справу, поважаючи традиції і хороші манери, то їхня справа. Я проводжу політику насильства, використовуючи всі засоби, не дбаючи про мораль і кодекс честі. В політиці я не визнаю ніяких законів. Політика – така гра, у якій допустимі всі хитрощі і правила. З ряду причин початок операції навчання «Везер» було перенесено на 9 квітня. Напередодні з портів вийшли головні сили Кригсмаріне і рушили вздовж скандинавського півострова у Норвезьке море. Лінкори «Шарнхорст» і «Гнейзенау» під прикриттям крейсерів та есмінців були готові відбити удар англійців, які могли зірвати висадку морських десантів у порти Норвегії. На світанку 9 квітня на аеродромах базування 5-го повітряного флоту почалося незвичне пожвавлення. 600 бойових літаків готувалися завдати ударів по об'єктах у Данії і Норвегії. На таку ж кількість військово-транспортних літаків вантажились парашутисти-десантники генерала Штудета. Тільки почало розвиднятись, німецький посол в Осло прибув у Міністерство закордонних справ і зажадав в ультимативній формі негайної капітуляції країни. Не минуло і 2 годин, як німецький посол
а тоді парашутисти. Данія капітулювала, не вчинивши майже ніякого опору. В Норвегії бойові дії тривали до кінця травня. Потім англійці евакуювали останні частини експедиційних військ, висаджених на скандинавський півострів. Другий повітряний флот генерала Шперле в операції навчання «Везер» участі не брав. Авіагрупа Каленберга, щось на півдні Німеччини, у Фрейбургу, перелетіла до Аахену, міста, де межували голландський, бельгійський і німецький кордони. Там Карлу фон Ріттену і льотчикам з їхньої авіагрупи довелося майже весь квітень і початок травня просидіти біля своїх літаків. Чергові екіпажі часто піднімали на перехоплення англійських літаків-розвідників. Якось пару фон Ріттена Хенське направили баражувати в зону над Люмерсдорфом. День був похмурий. Низька хмарність притискувала їх до горбастих відрогів високого Фенна. Доводилося бути надзвичайно уважним, щоб пілотувати на малій висоті. Варто було ледь збільшити висоту польоту, і майстер Шмітти починали чіплятись за хмари. Командире, ліворуч, нижче на 10-й годині, літак. Примітка. Ціле вказання у повітрі відповідно до циферблата годинника. Карл придивився і впізнав англійський військовий розвідник Лізендер. Цей верткий літак чудово зарекомендував себе у колоніальних війнах, але для Європейського театру воєнних дій явно застарів. Хоча Лізендер значно поступався перед ними у швидкості, але був набагато маневреніший важкого Майстершмітта 110, і звалити його було не так просто. «Затиснемо вищата», – вийшов Карл. Аби тільки він не пірнув у хмари. Пара, розімкнувшись по фронту, пішла на зближення. Лізендер летів низько, ледве не торкаючись землі колесами шасі, закритими оптичниками. Зрівнявши швидкість, Карл почав прицілюватись, але в цю мить ворожий стрілець виявив літак Хенске, що зайшов для атаки праворуч, і відкрив по ньому вогонь. Льотчик Лізендера перевів літак в набір з лівим креном, намагаючись сховатись у хмарності. Цим він створив ідеальні умови для стрільби Карлові, який всадив у нього довгу чергу з усіх стволів. Лізендер здригнувся, наче зіткнувшись з перешкодою. Біля самої кабіни Карла промелькнуло відбите снарядами крило. Описавши дугу, Лізендер вибухнув біля підніжжя пагорба. Пролетів би уламок літака на пів метра нижче, запізніло, подумав Карл, і до трьох англійських домовин можна було б додати і дві німецькі мою, і стрільця Бейера. В Ахені Карлові везло. Під час наступних вильотів вони з Ервіном збили по двомоторному Блейнхейму, що ризикнув з'явитися над німецькою територією. І тільки у Руді Шмітта всі вильоти закінчувалися безуспішно. То ціль піде в хмари, то її зіб'ють інші. А одного разу, коли англійський бомбардувальник Веллінгтон був у нього на прицілі, здобич перехопила батарея 88-мм зеніток. Руді болісно переживав свої невдачі, навіть схуд від заздрощів до більш везучих пілотів. 20 квітня Аахен прикрасився прапорами і портретами Ра. День народження найвеличнішого з німців став офіційним святом Німеччини. Увечері льотчики з авіагрупи Каленберга були присутні на прийомі, влаштованому бургомістром міста. Їх розмістили за величезним столом між фелендляйтерами, орцерубенляйтерами і іншими нацистськими бонзами, офіцерами Аахенського гарнізону і районного гестапо. Каленберга, як почесного гостя,
посадовили поруч із бургомістром під величезним портретом, з якого посміхався великий друг дітей, поклавши руки на плечі юнгфольківців, що затамували подих від захвату. Карл цього вечора тільки вдавав, що п'є. І раніше звичайного попросив дозволу піти з загонами із банкету. «Не ображайтесь, пане бургомістр, на моїх пілотів», – схвалив поведінку фон Ріттена Келленберг. «Завтра їм підніматись у повітря. Вони повинні перед боєм добре відпочити. У переможному чаду». Розділ перший. На околицях аеродрому відцвіли фруктові сади. Сквери Аахена наповнились ароматом воску. Льотчикам авіагрупи Келленберга непогано жилось у цьому вестфальському місті. Їхні бойові виліти на прихоплені літаків-розвідників більше нагадували азартне полювання на великого звіра. Але не за горами були грізні події. Третій етап бліцкригу почався на світанку 10 травня 1940 року. До початку бойових дій німецьке командування зосередило на фронті від Голландії до Люксембургу 92 дивізії і близько 2500 літаків, забезпечивши полуторну перевагу в сухопутних військах і подвійну в авіації. Крім того, літаки Люфтваффе мали якісну перевагу, не кажучи вже про те, що моральний дух пілотів, натхнених перемогами над слабкими ворогами, був дуже високий. Характеризуючи цей час, англійський розвідник Ешерлі так писав у своїй книзі «Воєнно-воздушні сили Германії». На противагу своїм ворогам, німецька авіація уже мала цінний 9-місячний бойовий досвід. Її льотчики пройшли тривалу і ретельну підготовку, і більшість старих пілотів, ведучих пар і ланок, неодноразово виходили переможцями з боїв, що сповнювало їх почуттям упевненості. У фландрських боях брали участь усі найкращі німецькі льотчики. Зірки пікірувальників – Рюдель, Зігель, Єннесерус, Штейн, аси винищувачів Вік, Мельдерс, Голланд, Мальцен, Марсель ніколи не сяяли більше в такому сувір'ї. Одні загинули в Англії, інші приземлилися, одержавши роботу в штабах. Але в травні 1940 року найкращі сили сконцентрували свої зусилля на фронті близько 250 миль. 10 травня почалося дуже схоже на той день 1 вересня, коли німці завдали першого удару по польському аеродрому. Різниця була тільки в тім, що ціль була не Торунь, а голландський аеродром Рурмонд. Карл, набувши досвіду, майже не відчував того хвилювання, якого зазнав під час першого бойового виліту. Тепер він не сумнівався в тому, що вони все зроблять як слід. Ягуари фон Ріттена злетіли перед сходом сонця і попрямували уздовж ріки Рош на північний захід. Ідучи вздовж неї, вони виходили прямо на Рурмонд, розташований біля впадіння Руру в Мааз. З першими променями сонця, що викотились за обрію, на стоянки голландських літаків посипались фугасні бомби, скинуті з пікіруючих мессершміттів. Звільнившись від бомбового вантажу, літаки ударної групи замкнули коло над аеродромом, блокуючи спроби злетіти голландських винищувачів «Фокер» і «Лефошар». По зенітках, що ожили, працювали пари із ланки «Ервіна». Винищувачам треба було протриматись до підходу транспортних Ю-52, із яких буде скинуто парашутний десант для захоплення аеродрому і міста, важливого вузла доріг і водних шляхів. У повітрі вже показалися тримоторні транспортники.
Карл оглянувся і побачив, що на нього зверху заходить четвірка літаків, які мали незвичайний вигляд. Двобалочні винищувачі, енергійно маневруючи, швидко зближувались на дистанцію вогню. Мотори ворожих винищувачів, розташовані тандемом, обертали виблискуючі лопасті гвинтів спереду і позаду кабіни льотчика. «Та це ж голландські Фокер-23», – збагнув Карл, пригадавши барвистий журнал з фотографіями літаків, виставлених у паризькому салоні 1938 року. Він рвучко потягнув ручку керування, намагаючись вийти з-під удару. Зробив бойовий розворот, але тут же почув, як, перекриваючи звуки стрілянини Беєра, по фюзеляжу загуркотіли крупнокаліберні розривні кулі. Ризикуючи зламати в'язи під час перевантаження, Карл подивився назад. Фокери виходили з атаки. Їх зв'язала боєм четвірка Ервіна, що саме приспіла. З тяжкості на рулях і незвичній інертності машини він зрозумів, що їх підбили. Над силу вивівши машину в горизонтальний політ, Карл оглядівся. Над аеродромом Рурманд розкрилось більше сотні парашутних куполів. «Ервіне, приймай командування», – передав Карл. «Виходжу з бою». На розвороті лівий мотор різко обрізало. Розітнувся скрегіт, і з вихлопних патрубків показались димні язики полум'я. «Крепські справи», – подумав Карл, вимикаючи несправний мотор. «Так ми через кордон не притягнемо. Командире, дуже димуємо», – передав Беєр. Але Карл і сам бачив, що сталося найнеприємніше. Літак горів. «Приготуватись до стрибка», – скомандував він і зірвав важіль аварійного скидання ліхтаря кабіни. Зараз же в кабіну увірвалися шум і завихрення. У ніс ударив запах гару. «Глотка», – спитав він стрільця, відчуваючи бажання швидше покинути літак, доки той не перетворився на похоронне вогнище. «Готовий», – ледве чутно пропищав у навушника голос Беєра, заглушений ревінням повітряного потоку. «Одв'язуюсь!» Карл зняв ноги із педалей і, перевернувши месершмітт у положення догори колесами, вивалився із кабіни в густий, майже твердий повітряний потік. На такій висоті можна було зробити затяжку, яка погасила наступальну швидкість тіла, і ривок купола, який розкрився, був не набагато сильніший, ніж у звичайних тренувальних стрибках. Сівши якнайглибше у підвісній системі, він огледівся. Праворуч, метрів за 50 і трохи вище, спускався Беєр. Внизу, під ними, вигравала яскравими барвами плантація тюльпанів. «Як ти там?» – крикнув він Беєру. «Нормально, гер капітан. Пістолет цілий, так точно?» «Готуйся до бою», – скомандував Карл, і йому раптом стало весело. По-перше, вони вибралися щасливо з кепської ситуації, а по-друге, внизу було безлюдно. Цього раннього ранку всі спали, і вони могли знайти схованку, щоб відсидітись до вечора. А ввечері він не мав у цьому ані найменшого сумніву. Тут будуть німці. Приземлившись, згорнули парашути і сховали їх, прикидавши сміттям в сухій дренажній канаві. «Ходімо до тих будівель», – сказав Карл, і, загнувши у ствол Вальтера патрон, рушив уперед. Позаду, тримаючи на поготові люгер, ішов Беєр. Вони підійшли до теплиць, коли під'їхав пошарпаний червоний Сітроен. З-за керма вискочив товстий чоловік і, кричачи по-голландському, погрозив їм кулаком. Карл зрозумів, що він лається за витоптані тюльпани. Побачивши спрямований на нього Вальтер, чоловік урвав потік красномовства, витріщив від подиву очі. Він тільки тепер розглядів перед собою озброєних людей. «Тихо!» – неголосно сказав Карл. «Рука!»
покірно підняв руки. Беєр обмацав його кишені і упевнився, що товстун беззбройний. «Дай ключ від машини», – наказав Карл і легенько штурхнув голландця у бік стволом Вальтера. «Сідай, покажеш дорогу в Рурманд». За кермо сів Карл, накинувши на плечі піддон голландця. Позаду із люгером на зводі примостився Беєр, готовий у будь-який момент відкрити вогонь. Хвилин за 20 Сітроен зупинився перед перешкодою. Біля в'їзду на аеродром у поперек шосе лежав на боці автобус. Карл відчинив дверці і вийшов з Сітроена. «Стій!» – окликнули його. «Ваші документи». Скинувши піджак, Карл попрямував до автобуса. Край дороги було вирите і замасковане кулеметне гніздо. На нього дивилися кілька стволів шмайсерів. «Німецький льотчик капітан фон Ріттен. Мене збили під час атаки аеродрому. Підходьте ближче». Здоровенний Гевел у плямистому камуфльованому комбінезоні, з-під розхристаного конера якого визирали білі петлиці полку Герман Герінг, перевірив документи і одразу став люб'язний. «Їдьте, гер капітан, на аеродром і відрекомендуйтесь командиру загону. Він вам скаже, що робити далі. За годину-півтори тут будуть наші. Танкова колона вже підходить до Ехту». На другий і третій день вторгнення у Фландрію авіагрупа Келленберга, яка тепер входила до складу винищувальної ескадри «Хорст Вессель», відбувала нальоти англійських бомбардувальників «Бетл» і «Бленхейм» на мости через Альберт-канал і річку Маас. По них безперервним потоком котилися німецькі наступаючі частини. Англійці кидали останні резерви бомбардувальників, намагаючись перервати цей нескінченний потік танків, мотопіхоти, артилерії. Під час відбиття нальоту 24 англійських бомбардувальників на мости в Мастрихті було знищено 10 Бленхеймів. Нарешті відзначився і Руді Шмідт, збивши за один день 2 літаки. Але заробивши один залізний хрест, він захотів одержати і другий першого класу. Воістину, людина ненаситна. Карл фон Ріттен після стрибка із збитого літака був направлений разом із стрільцем Байером на медичне обстеження. Обидва були допущені до польотів, але відновили вони бойову роботу вже після капітуляції Голландії. Ескадру «Хорст Вессель» кілька разів передавали з одного повітряного флоту в інший. Її вливали до складу 5-го авіакорпусу генерала фон Грейма, то перепідпорядковували 8-му авіакорпусу генерала фон Рідгофена. Переміщаючись услід за лавиною танків генерала фон Клейста, вони рідко коли сиділи більш ніж 2 дні на одному аеродромі. Безпосередня підтримка військ, які наступали, розчистка їм шляху, вимагали, щоб базування авіації було максимально наближене до лінії бойового зіткнення. 200 Ю-87, падаючи майже прямовисно, укладали бомби в ціль з точністю, яка переважала артилерійську стрільбу. Оскільки в повітрі з'явились англійські винищувачі «Харікейн», то загонові Карла часто доводилось вилітати, щоб прикривати пікірувальників. А це була виснажлива робота. Намагаючись виконати усі заявки піхотних і танкових командирів, юнкерси робили по 5-7 вилітів на екіпаж. У винищувачів навантаження було не менше. Тому, коли наступав вечір, усі падали з ніг від утоми. Під час медичного обстеження у Карла було досить часу, щоб поміркувати. Зумівши неупереджено проаналізувати хід повітряного бою над Рурмандом, він знайшов причину того, чому його тоді збили. А причин було кілька. І головні з них – недооцінка сил ворога, надмірна самовпевненість і необачність. Ганьба. Побачити ворожі допомагали.
допомогла Карлові подолати той психологічний бар'єр, який виникає у льотчиків після великої невдачі. Обпікшись на блокуванні Рурманда, Карл став літати обачливіше і хитріше, а полохлива настороженість, що навідала його після вимушеного стрибка, була, коли він здійснив 2-3 вдалих виліти. Чим ближче вони підходили до узбережжя Ла-Маншу, тим частіше доводилось зустрічатись з англійськими харікейнами і спітфайерами. Ці винищувачі пілотували гідні вороги. Для німецьких льотчиків було неприємною несподіванкою те, що харікейни і особливо спітфайери могли успішно протистояти німецьким винищувачам. 21 травня танки Гудеріана в районі Абвіля вийшли на узбережжя Ла-Маншу, розчленивши фронт союзників. Тепер англійські експедиційні війська, розміщені у північній Франції і Бельгії, було відрізано від французької армії. Невдовзі німецькі війська захопили Булонь і оточили Кале. І в той момент, коли англійські війська, оточені у районі Дюнкерка, опинилися під загрозою цілковитого знищення, Гітлер наказав зупинити наступ. Тільки найближчі до нього люди знали, що повний розгром англійських військ не входив у розрахунки фюрера. Це могло ускладнити майбутні переговори з Англією про мир. Генерал Рунштедт, який не знав усіх тонкощів дипломатії Гітлера, на нараді у Шарлевілі наразився на неприємність. «Мій фюрера», – сказав він, підвівшись і вставивши в очницю монокль, – «дозвольте мені ввести в бій другий ешелон танкової дивізії. Ударом вздовж узбережжя з півночі я відріжу усі шляхи для втечі англійців». «Хай забираються!» Історично вириснув Гітлер так, що від несподіванки у Рунштедта вивалився монокль. «Тепер нарешті ми домовимося з ними. Вони пануватимуть на морях, а мені досить Європи». Почувши про моря, адмірал Редер не втримався. «Мій фюрере, було б цілком природно відібрати в англійців частину бойових кораблів, щоб зміцнити могутність наших Кригсмаріне». Примітка. Кригсмаріне – військово-морські сили Німеччини. «Не говоріть дурниць», – грубо обірвав його Гітлер. «Я не зажидаю від них жодного корабля. Якби я це зробив, то дав би їм привід битись до кінця. Мої умови миру будуть навпаки дуже великодушні». Німецькі військово-повітряні сили панували у задимленому небі Дюнкерка, хоча цей порт прикривали англійські винищувачі, що базувались не тільки на континенті, але й на островах метрополії. Дюнкерк горів, підпалений бомбардуванням і артобстрілом. Палали нафтосховища, затягавши місто чорною непроникною запоною. Вище диму носилися ескадрильї харікейнів, роблячи все можливе, щоб полегшити долю військ, які евакуювались. Між Дюнкерком і Дувром море було забите суднами. Сотні великих і малих кораблів поспішали врятувати від полону солдатів розгромлених експедиційних сил і втратили все своє важке озброєння. Щасливчики, що вирвались із дюнкеркського пекла, приголомшені морально і фізично, безсило кляли німців, своїх союзників-французів та королівські військово-повітряні сили, що не змогли б прикрити їх з повітря. 4 червня 1940 року операцію «Динамо» по евакуації англо-французьких військ було припинено. В ході її вдалося вивезти із континенту в Англію близько 340 тисяч англійців та французів. Близько 30 тисяч французьких військ не змогли посадити на кораблі, і вони капітулювали. Німцям дісталися трофеї 2400 гармат, 700 танків і 130 тисяч автомашин. Дюнкерк. Найганебніша сторінка Другої світової війни. Один з учасників бойових дій, англійський офіцер Річард Сквайрс,
так висловив своє до нього ставлення у книжці «Дороги війни». Дюнкерк був утечею з поля бою. Дюнкерк був зрадою щодо нашої союзниці Франції. Дюнкерк був ляписом англійським солдатам, які хотіли битись, а не евакуюватись під вогнем ворожих гармат. Незабаром після падіння Дюнкерка на узбережжя приїхав Гітлер. Йому кортіло на власні очі побачити успіхи німецьких військ. Глянувши у бінокль на скелі Дувра, він сказав, звертаючись до вищих чинів армії і військово-повітряних сил, які супроводили його: «Ми повинні закріпитись тут і через Ла-Манш контролювати всі дії Англії. Рано чи пізно англійці переконаються, що з нами марно воювати, і захочуть зустрітись, щоб домовитись про умови миру». Під час перебування Гітлера на узбережжі у повітрі постійно чергували посилені наряди винищувачів, готових відбити наліт англійської авіації. Загонові Карла фон Ріттена теж випала висока честь прикриттям з повітря гарантувати безпеку перебування фюрера у Дюнкерку. Він і його льотчики до болі в очах вдивлялись у повітряний простір. Але той був пустинний. А як кортіло дати прочухана яким-небудь нахабам, знаючи, що за твоїм боєм із землі спостерігає сам фюрер. Та, на жаль, у повітрі шугали лише літаки із чорними хрестами і свастиками. І хрестів цих було стільки, що вистачило б на чимале кладовище. Дюнкерк продовжував горіти, причому тепер горіли не тільки місто і порт. Горіла нафта, що розлилася по воді. Море було охоплене полум'ям мало не на милю від берега. Гітлер здалеку подивився на це апокаліптичне видовище, потім помилувався на величезні скупчення кинутої техніки і прорік: «Розгромленій армії завжди корисно дати можливість повернутись на батьківщину, щоб показати цивільному населенню, як її розбили». 5 червня німецькі війська розпочали новий наступ. Легко прорвавши лінію оборони французів на всіх ділянках фронту, вони почали похідний марш. Інакше важко назвати цей стрімкий, що майже не зустрічав опору, наступ німців по території Франції. 14 червня німецькі війська без бою увійшли в Париж. 16 червня на пост прем'єр-міністра Франції було призначено старого маршала Петена, який відразу ж розпочав переговори з німцями про капітуляцію. Дізнавшись про нове перебазування, льотчики зраділи. Ще пак, аеродром Еріс-Деньї був розташований в передмісті Парижа. У загоні Карла фон Ріттена не було жодного пілота, який би не мріяв побувати у французькій столиці, що таїло в собі стільки спокус. Авіагрупу на новий аеродром вів майор Фріц Шрам, заступник Келленберга. Сам командир разом із штабними офіцерами і техніками вилетів на Ю-52 в Різденьї, щоб підготувати прийом групи. Погода була малохмарна, яскраво світило сонце. По зелені полів і виноградників повільно линули темні тіні купчастих хмар. З великої висоти земля, що пропливала внизу, здавалася ошатною і благополучною. Висота приховувала від льотчиків спотворені гусеницями танків посіви і виноградники, залишені ферми і спорожнілі села, кювети і узбіччя доріг, заповнені покинутими візками і автомобілями, здуті трупи коней і свіжі горбики землі над могилами біженців, розстріляних кулеметами майстершміттів. Все частіше по маршруту польоту зустрічались шосейні і залізничні дороги, все густонаселенішою ставала місцевість. Заводські і фабричні будівлі, лінії високовольтних передач, багаті вілли – все свідчило про те,
чорту з нею, хай стоїть. Він би волів поблукати його вулицями, заповненими легковажними француженками, посидіти у ложі гранд-опера або ж у шиночках Монмартра. І, здається, час здійснення його бажань був не за горами. Зімкніться щільніше. Пробурчав у навушниках голос Фріца Шрама. Ведучий хотів завести авіагрупу на Різденьї парадним строєм. Мій командире, лейтенант Рессон, торкнувся плеча Поля Фермона, що забувся неспокійним важким сном під крилом Девуатина. Майор Фермон надсилу розплющив очі. Він відчував, що не позбувся ще почуття важкої втоми. Голова була наче свинцева, а всі м'язи нили, ніби його побили тієм. Їхній винищувальний загін в останні дні не виходив з важких повітряних боїв і розтанув, наче березневий сніг. «Чим ще хочете втішити мене, Ресон?» – спитав він, сідаючи і протираючи очі фуляром. Курсель зараз слухав радіо. Німці увійшли в Париж. Поль пригнічно свиснув. «Прокляття! То виходить, ми вже в тилу ворога? Треба було негайно летіти звідси, поки німці не з'явились на аеродромі. Бідолашна Франція!» – думав він, потираючи скроні. «Що тебе чекає? Здати Париж божим? Ганьба! Яка ганьба!» Від загону майора Фермона залишився тільки номер І-26. Три літаки на справних девуатинах. Сам Фермон, Рессон і сержант Курсель. «Лейтенанте, передайте Курселю, хай готується до виліту. Вибачте, куди накажете прокласти маршрут?» Фермон заглянув у польотну карту. «Тепер, щоб утекти від фашистів, треба летіти в Женеву. Але ми ще не закінчили свою війну, тому приземлимося із недольотом до Швейцарії, скажімо, в Діжоні. Думаю, що там знайдуться командири, які підкажуть, що нам робити далі. По літаках». Давши старшому технікові загону розпорядження про негайне відбуття наземного персоналу в Діжон, Фермон сів у кабіну. «Пане мене», – гукнув йому старший технік, «що нам робити з двома несправними девуатинами?» «Знищіть їх! Підпаліть!» Злетіли трійкою і відразу ж розгорнулися на південний схід, залишаючи Париж, захоплений ворогом трохи праворуч по курсу. Полю не вірилось, що по його рідному місту зараз, мов господарі, походжають просити. Він подивився у напрямі Парижа, намагаючись роздивитись у бузковому серпанку обриси Ейфелевої вежі. «Мій командире», – почув він схвильований голос Курселя. «Подивіться ліворуч, нижче». Замислений Фермон отягнувся і поглянув у напрямку, вказаному веденим. Нижче сунула армада двомоторних месершмітів. Зімкнувшись у тісному строю, вони летіли, як на параді, трьома компактними групами. «До бою!» – подав команду Поль Фермон. «Сьогодні вони не лічитимуть ворогів». Біль пройняв серце льотчика. Ось так безцеремонно в парадному строю німці йдуть над його Парижем. А вони, наче дезертири, потай втікають на південь. Але боші прилетять і туди. Зупинити їх можна тільки одним способом – знищувати всіх підряд. «Друзі мої», – встиг він сказати веденим, займаючи вихідне положення для атаки, «ми повинні дати часу цим нахабам. На нас дивиться Париж». Використовуючи перевагу в висоті і раптовість, французи круто спікірували на ведучу групу. Поль Фермон бачив у перехресті прицілу, як стрімко наближався силует літака, камуфльованого світлими і темно-зеленими смугами і плямами. На кінцях його довгих крил було чітко видно чорно-білі хрести. «Пора!»
і він натиснув на гашетку. На його очах майстер Шмідт вибухнув, розлетівшись на безліч уламків. Поль Фермон встиг вивести Девуатин з атаки і проскочив через центр вибуху, якимось чудом уникнувши зіткнення із тим, що залишилося від Мессершмітта. Здивувавшись, що вцілів, він потягнув на бойовий розворот, шукаючи поглядом своїх ведених. Фермону у запалі бою ніколи було рахувати перемоги. Він стріляв, вивертався, оминаючи ворожі траси, і знову з'являвся серед розтривоженого рою Мессершміттів, вибираючи ціль для своєї гармати і кулемета. Чотири Мессершмітти впали на землю перш ніж Буселя, а потім французи залишились без снарядів. Осатанілий від люті Фермон ладен був рубати ворожі літаки гвинтом, але він не встиг цього зробити. На його Девуатині схрестились черги двох Мессершміттів, на передній частині фюзеляжу яких було намальовано вищені собачі пащі. Ваги металу, викинутого із чотирьох гармат і 12 кулеметів, вистачило б, щоб потопити тральщик або сторожовий корабель. А перед ними був всього лише дюралевий літак. «Хай живе Франція!» – гукнув Рессон, бачачи навколо себе тільки вищені собачі пащі, із яких до нього тяглись пунктири вогненних трас. Останнє, що він зміг почути, був гуркіт удару. За повітряним боєм спостерігали багато жителів околиці Парижа. Цим французам ніхто не посміє дорікнути за легкодухість, голосно сказав високий чоловік, дивлячись у небо. Хлопці, які стояли поруч, зняли берети. Їхній подвиг і життя, продовжував високий чоловік, віддані Франції, не зможуть вже нічого змінити, але вони показали нам, що дух вільної Франції живий. Повітряний бій, у якому пара фон Ріттена збила Девуатин, що розстріляв Фріца Шрама, залишив зарубку у пам'яті Карла. Ніколи, поки перебуваєш в повітрі, не забувай, що ти в бойовому польоті. Повчав Карл своїх льотчиків. Будьте дуже пильні. Смерть завжди ходить поряд. 22 червня 1940 року в Комп'єнському лісі було підписано акт про капітуляцію Франції. Гітлер продиктував їй такі жорсткі умови, перед якими змінили параграфи Версальського договору. Розчавлена Франція втрачала свою політичну самостійність і припинила існування як велика держава. Навіть Париж перестав бути її столицею. Петен із своїм маріонетковим урядом перебрався до Віші, глухого містечка в центральній частині Франції. Вся економіка переможеної країни почала працювати для потреб Рейху. Чоботи німецьких солдатів, ковані залізними шипами, переможно цокали по тротуарах окупованих міст Європи. Перед рейхсфюрером СС Генріхом Гіммлером постала нагальна проблема збільшення концтаборів, їхньої місткості і пропускної спроможності. Есесівські інженери сушили голови над кресленнями газенвагнів і табірних крематоріїв. Нові господарі Європи впроваджували німецький порядок залізною рукою. Німеччина збагачувалась за рахунок грабування окупованих країн. На обідніх столах у німецьких родинах з'явилися в достатку голландські сири і сардини, бельгійське масло і м'ясні консерви, французькі вина і коньяки. Вигодовані на капусті, свинині і пиві, німці почали міняти гастрономічні смаки. Фрау і фройлен тепер воліли фронтувати у паризьких туалетах і користуватись французькою косметикою. День і ніч котились поїзди, на яких вивозили у Німеччину награбовані цінності, товари.
А це так приємно бути переможцем, належати до вищої раси, які покликані служити всі інші народи світу. І вони несамовито горлали «Хайль Гітлер». Ще пак, адже велика надлюдина обіцяла їм райське життя надовго. Ми забезпечили собі перемогу на 1000 років, заявив Гітлер на повний голос. Бельгійське селище Брюль-де-Пеш, де розташувалася ставка Верховного командування, Гітлеру не сподобалось. Він звик до Адлерхорсту, свого неприступного орлиного гнізда у Берхтесгадені, і тільки там почував себе в повній безпеці. Крім того, йому значно більше подобались краєвиди Баварських Альп, ніж пласкі пейзажі Фландрії. Тому невдовзі фюрер повернувся на старе місце. Замкнувшись у кабінеті або прогулюючись на галявині перед Адлерхорстом, він нетерпляче ждав повідомлень про згоду Англії на укладення миру. Іноді Гітлер відчував потребу в аудиторії. Тоді він викликав до себе Кейтеля. Якось він спитав його: «Послухайте, Вільгельме, чому Англія не хоче укладати з нами мир?» Кейтель, здавалось, давно чекав цього запитання. «Ні, фюрере, я вважаю головною причиною острах англійців і недовір'я до нас, оскільки от-от Гітлер жестом зупинив Кейтеля, ще Ніцше писав про це». І він процитував, демонструючи свою незвичайну пам'ять: «Глибока крижана недовіра, збуджена німцем, як тільки він захопить владу, є відображенням того невгасимого жаху, із яким Європа протягом століть дивилась на шаленство білявої німецької бестії». «Тут я з вами, Вільгельме, згоден», – розмірковував Гітлер у голос. «Але є ще причина», – навіть поставивши питання, фюрер любив слухати тільки себе. «Англія не готова до миру. Дюнкерк їх не надумав по-справжньому. Невже вони тоді не зрозуміли мого жесту, коли я зупинив німецькі танки, які брязкали гусеницями на околицях Дюнкерка? Адже це я дозволив їм вивезти своїх солдатів з континенту. Ні, я гадаю, що Черчилль зрозуміє мене». Кейтель, не перебуваючи, слухав Гітлера у поштивій позі. В цю хвилину він був схожий на вишколеного офіціанта, що одержує замовлення у багатого клієнта. Хоча Вінстон Черчилль оголосив у палаті громад про те, що починається битва за Англію, в дипломатичних колах по обидва боки каналу ходили настирливі чутки про те, що незабаром між Англією і Третім Рейхом буде укладено мир. Говорилось про примиренську місію Папи Римського, про посередництво короля Швеції, про швейцарські переговори австрійського принца Гогенлоя із послом Англії та про контакти іспанського герцога Альби з лондонським міністерством закордонних справ. Почувши ці розмови, Черчилль заявив на весь світ: «Пора покінчити з цією балаканиною. Ніяких компромісів. Англія продовжуватиме війну». Дізнавшись про заяву, Бога задумався, а потім вимовив слова, від яких у лакейській душі Кейтеля, по собачому відданого фюреру, ворухнувся страх. Уперше він на якийсь час засумнівався в непогрішності цього геніального передбачення. Те, що сказав Гітлер, було вельми небезпечно. Це означало війну на 2 фронти. А чи витримає Німеччина? «Англійці – реалісти», – говорив Гітлер, звертаючись більше до самого себе. «І тому я певен, що вони не продовжуватимуть війни, у якої немає жодного шансу на успіх. Вони відштовхують руку, яку я їм подаю. Чому? Цей цвях засів у моєму мозку». Він постукав себе кулаком по лобі і болісно скривився, наче там і справді був цвях. Єдине логічне пояснення полягає в тому, що англійці чекають на допомогу ззовні. Від американців? Можливо. Але Америка ніколи не воюватиме з Німеччиною. Якщо вони влізуть у війну,
то тільки для того, щоб прибрати до рук імперську спадщину англійців і накласти лапу на Канаду. Якщо виключити Америку, хто залишиться? Росія. Здається, я знайшов відповідь на твої запитання. Англія чинить опір, сподіваючись, що ми будемо воювати з росіянами. Але я знаю спосіб розвіяти ці надії. Я блискавично розгромлю росіян, і головну підвалину англійського опору буде знищено. Вони підуть на укладення миру, коли зрозуміють, що залишились в самотині, і ніхто більше не в змозі допомогти їм. Несподівано навіть для Кейтеля 16 липня Гітлер видав наказ з приводу операції «Морський лев», у якому говорилося, незважаючи на безвихідне становище, Англія демонструє небажання прислухатись до розуму. Тому я вирішив розпочати наземну операцію проти британських островів, і якщо це буде треба, доведу її до кінця. Гімлер, дізнавшись про наказ, недовірливо посміхнувся. Він знав зміст гороскопа, який на початку 30-х років Гітлеру вручив провісник Ерік Ганнусен. Ніколи фюрер не наважиться на висадку десанту, тому що боїться води. Шарлатан, який переселився в інший світ за допомогою гестапо, напророчив, що вода принесе Гітлеру нещастя. Незважаючи на свою безбожність, фюрер був забобонний і вірив в окультні науки. Наприкінці липня в авіагрупу Каленберга прибула інспекція зі штабу 3-го повітряного флоту, очолювана полковником Гуго фон Еккартом. Перевіривши укомплектованість авіагрупи особовим складом і технікою, рівень підготовки екіпажів, їхній морально-політичний стан, а також ряд інших питань, фон Еккарт був задоволений і поставив високу оцінку. На радощах Каленберг влаштував обід в казино на честь полковника та офіцерів, які його супроводжували. Коли виголосили офіційні тости і на обіді запанувала невимушена обстановка, фон Еккарт нахилився до Каленберга і тихенько сказав: «Гансе, по секрету хочу попередити тебе, що скоро вам доведеться розлучитися з Різденьї і сісти ближче до моря. Щось передбачається?» «Так. Днями візьмемось довбати Англію по-справжньому. Якщо погода буде, з 10 серпня починається операція «Адлерангриф». Ваша ескадра бере в ній участь. Завтра одержиш про це документ». «Потішив, потішив. Я думав, що хоч до весни перепочинемо». І він задумливо повторив: «Адлерангриф. Щось назва дуже пишна. Примітка. Адлерангриф. Орлина атака». Гуго засміявся: «Ти що, і досі не можеш звикнути до смаків нашого рейхсмаршала? До речі, Гансе, невеличке до тебе прохання, відпусти зі мною завтра фон Ріттена. Я з ним навіть поговорити не встиг, а ми рідня досить близька. Гадаю, що за кілька днів нам усім буде не до родинного спілкування. Будь ласка, не заперечую». І додав невесело: «А я тільки-но запросив фрау Каленберг у гості. Зараз же дам телеграму, хай не квапиться з виїздом. Спасибі, Гуго, що попередив». По дорозі в Париж у присутності підлеглих офіцерів Гуго жартував із Карлом, розпитуючи про подробиці, як його підбили під Рурмандом. Похвалився своїм новим орденом, іспанським хрестом з мечами, спеціально встановленою нагородою для добровольців з легіону Кондор. Коли вони лишились удвох, Гуго заговорив серйозно: «Послухай, Карлхен, командуючи повітряними флотами одержали наказ завдати удару по Англії. Незабаром, мій друже, розпочнеться нова кампанія, набагато серйозніша, ніж ті, у яких ми вже брали участь. За агентурними відомостями, англійці зараз роблять усе можливе, щоб зміцнити свою протиповітряну оборону. Ми її враз рознесемо, але, хлопчику, не гарячкуй, не гарячкуй». Каленберг цю новину сприйняв з меншим оптимізмом.
А він командир досвідчений і пороху понюхав у трьох компаніях.